прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кира Овес. Вітаю. 1061 новий випадок захворювання на коронавірус зафіксували в Запорізькій області за минулу добу. Загальний ковідний ліжковий фонд заповнено на 41%, та кількість важких хворих залишається на високому рівні. Реанімації заповнені на 81%. Більшість хворих перебуває у стаціонарі 9-ї міської лікарні. Триває вакцинальна кампанія. За минулу добу щеплення отримали 111 150 людей, а кількість вакцинованих двома дозами в області перевищила 400 тисяч. В облдержадміністрації повідомили, нині вирішують питання, аби на цих вихідних усі пункти вакцинації в області працювали. За результатами аналізу, який провела Запорізька обласна державна адміністрація, в минулі вихідні з 130 пунктів вакцинації в області працювало 51, в суботу 51, а в неділю 36. Я сподіваюся, що проведена робота дасть результати цих вихідних доступ до пунктів вакцинації. Покращити якість освіти та створити комфортні умови, аби діти мали змогу легко дістатися до навчального закладу. Сьогодні представники влади вручили 5 нових автобусів для шкіл громад. Аби їх отримати, об'єднані території взяли участь у конкурсі та ще й доклали свої кошти. Тож, хто отримав новенький транспортний засіб, розкажемо далі. 5 нових автобусів чекають на своїх власників. Їх отримали школи громад. Усі працівники вакциновані, діти навчаються у звичайному очному режимі. Тож забезпечити комфортні умови, щоб доїхати своєчасно на заняття – необхідність, вважають представники влади. Це останні 5 автобусів, які в цьому році за програмою реалізованою в повному обсязі за кошти державного бюджету і за кошти громад були вручені громадам. Всього 26 автобусів ми вручили, 6 за минулий рік і 20 в цьому році. Аби отримати ці автобуси, громади взяли участь у конкурсі за умовами співфінансування. 40% на придбання транспортних засобів виділяє громада зі свого бюджету. Інші 60% дає державний. І ось учасники урочисто отримують ключі. Вітаю, спасибі вам. Вартість одного автобусу – близько 1,5 мільйона гривень. Всі вони – виробництва Запорізького автомобілебудівного заводу. І цей транспорт дуже потрібен школярам, зазначають представники громад. У нас 16 шкіл, з них дуже багато діточок на підвозі. І це дуже гарна підтримка нашій громаді, що є співфінансування, і ми можемо за такі кошти придбати собі нові автобуси. Ми будемо і надалі їх змінювати, покращувати. Новий автобус став справжнім подарунком і для Терпінівської сільської ради. Сьогодні ювілей громади, яка нараховує близько 1000 дітей, 6 шкіл та 5 дитячих садочків. Тільки рік наша громада об'єднана, і одна громада, яка до нас приєдналася, вона обслуговувалася старим автобусом, ще автобусом з радянських часів. Він не обладнаний під підвезення дітей. І ми ще у січні подали заявку на придбання автобуса. І я дуже рада, що є такі програми, за якими на умовах співфінансування ми можемо придбати автобус. Водій, який кермуватиме новим автобусом і підвозитиме школярів, новому транспорту радіє. Каже, дітям буде зручно та безпечно. І 30 місць, на які розрахований салон, цілком достатньо. У нас вже є розклад по селам. Підвіз до одної громади. І загалом вистачає, ні, 2 ходки робимо. Всього наразі в області близько 13 тисяч дітей, які потребують підвезення до місця навчання, кажуть представники влади. Їхню своєчасну доставку до школи та додому наразі 100% забезпечують 232 автобуси. Але не всі автобуси нові, і звичайно, що ця програма потребує продовження, щоб оновлювати рухомий склад, щоб діти їздили на нових автобусах, тому що у деяких, звичайно, що термін уже придатності добігає кінця. Тому програма буде продовжена, кажуть посадовці. Та сподіваються, що громади братимуть у ній активну участь. Карина Тімко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Річ у тім, що під такою назвою в Запоріжжі презентували виставку, яка присвячена протидії насильству. Така соціальна ініціатива відбувається в межах інформаційної кампанії «16 днів проти насильства». Тут представили 16 експонатів. За допомогою QR-кодів, що розміщені на стендах, можна перейти на сторінку із відеороликами за участю відомих особистостей – акторів, ведучих, музикантів, спортсменів, які озвучили реальні історії постраждалих від домашнього насильства. QR-кодом навести. Переходимо за ссылкою. Можу прочитати, і відкривається відеоролик на 1 хвилину. Чим більше громадян Запоріжжя дізнаються, то тим більше вони будуть знати, куди звертатися за допомогою. Тому що зараз багато людей замовчують цю тему і не знають, куди звернутися. Відеоролики завершуються закликом «Не терпи насильство, звертайся за допомогою до 102». Так, кажуть правоохоронці, кожна 3-я українська жінка хоч раз зазнавала якогось із проявів насильства. В поліції нагадують, нині законодавство щодо кривдників стало більш жорстким. Тож вкотре закликають не боятись і звертатись за допомогою. Багато постраждалих осіб замовчують це явище, вони бояться звернутися. І це на сьогоднішній день негативно впливає на те, що оскільки люди не звертаються, вони потерпають від цього явища. Хочу зазначити, що будь-який прояв насильства – це є порушенням прав людини, яке повинно обов'язково каратися згідно вимог чинного законодавства на сьогоднішній день. Чорно-білі портрети, що немов справжні чіткі фотографії. Таку красу створює жителька Оріхова Ірина Говдієнко. Жінка має хист до багатьох творчих занять. Однак портрети, якими захопилася ще у 2012-му, справжня візитівка її таланту. У колекції роботи на замовлення для друзів, знайомих і просто обличчя відомих людей. Їх побачила і наша Катерина Шапка. Хист і любов до малювання у Ірини Овдієнко з Оріхова з дитинства. За плечима художня школа, потім навчання на факультеті художнього оформлення. Раніше вітрини магазинів, стендів, агітплакати – все оформлювали вручну. Оформлення, то есть у нас художник-оформитель називався. Ми робили наглядну агітацію, тоді було модно. Багато років Ірина працювала у місцевому Оріхівському коледжі. Малювала оформлення для аудиторії, стенди, афіші. Потім цю посаду скоротили, але жінку це не зупинило. Навпаки, стимулювало більше уваги приділяти творчості. А вміє пані Ірина чимало. Кімнату прикрашають власноруч зроблені світильники, топіарії, а ще вона в'яже, створює настінний розпис. Але саме чорно-білі графічні малюнки, якими захопилася у 2012-му, нині стали займати практично весь вільний час. Я нашла в интернете, был такой художник Пол Лунг. Мне очень понравились его работы. Я даже подумала, почему я так не смогу. Я решила попробовать. На перших малюнках переважно малювала тварин, а далі пішли портрети знайомих, друзів, відомих людей. Свої реалістичні картини жінка малює лише за допомогою простих олівців. Їх під рукою завжди кілька – різної жорсткості, відтінку та діаметру. Портрети, які малює Ірина, через надзвичайну чіткість можна легко сплутати з чорно-білими фото, а схожість з оригіналом справді вражає. Ну от, мужчина, не понравилось только то, что очень крупно сделала. Пришлось переделать немножко меньше. Ну, похож. Ну вот на этом примере, я думаю, легче людям ориентироваться, похож или не похож человек, вот актер. Я думаю, тут уже можно сказать, кто это, ближе к истине это. Робоче місце художниці – стіл та спеціальний планшет, на якому розміщує аркуш паперу. Фото, з якого малює портрет жінка, відкриває на комп'ютері чи навіть на телефоні. Наразі Ірина вирішила намалювати всесвітньо відомого актора та співака Адріано Челентано. Не на замовлення, жартує жінка, а для душі. Я зробила вже набросок до цього молодого чоловіка. І буду зараз... начинать рисовать. За 15 хвилин частина обличчя вже немов ожила. Художниця уміло наносить не тільки контури, а й відтінки. Вони відіграють вирішальну роль у чорно-білих портретах. Загалом на одну роботу Ірина витрачає від кількох годин до кількох днів. Окрім точних та реалістичних портретів, малює художниця і шаржі – жартівливі малюнки, де головне – показати характер людини та обіграти її захоплення чи професію. Ось такі шаржі виходять для подарунка. Думаю, интересно. Если человек улыбнулся, значит, шарт свою миссию выполнил. Скільки вже портретів створила, Ірина навіть не береться рахувати, у колекції вже точно не одна сотня. Своє захоплення жінка порівнює із залежністю. Щоправда, шкідливих звичок немає, а ось без малювання портретів довго витримає навряд. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Дивіться документальний фільм «Історії дизайну» одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17-й годині.